моє надвелике бажання, щоб Січеславщина зараз народила от олімпійців. Тому що олімпійці народжують, де є масовий спорт. І от оцей один захід, наприклад, той, що відбувається зараз в Верхньодніпровську, так само відбувається зараз в П'ятихатках, Жовтих Водах, в Вільногірську. Надважливо. Мені хочеться відродити масовий спорт. В першу чергу масовий от дитячий футбол. І всі ігрові види спорту, контактні, безконтактні, от на яке є хоч один бажаючий. І тому надважливо мені особисто підтримати всі починання, найменші бажання, які приведуть до того, що ми виростемо зараз з молоді майбутніх олімпійських чемпіонів, які будуть захищати честь цієї землі. Це для мене надважливо.